Предстоятель Православної церкви України, Блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній завітає до міста Лева. Це буде його перший візит до Львова. Із собою глава Православної церкви привезе до кафедрального собору Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Руській, чудотворну ікону Божої Матері Кікська. Також митрополит очолить читання канону в Свято-Покровському кафедральному соборі, а ще візьме участь у конференції Аграрного університету на тему «Томос і Україна». Усе це відбудеться протягом 10 та 11 квітня.